Добрий день, кореспонденти Таврійських новин продовжують інформувати вас про події понеділка, 15 квітня. В студії Андрій Усов, сурдопереклад Валентини Туніної. Коротко, основні теми випуску. Жителі села Сергіївки Каховського району скаржаться на відсутність транспорту ввечері. Як вони добираються додому з роботи? У виставковій залі на площі Свободи у Херсоні презентували творчість дітей з інвалідністю. 5 картин з експозиції придбали. Хто став їм новим власником і кому передали роботи? А зараз про це та інше детальніше. Жителі села Сергіївки Каховського району скаржаться на відсутність транспорту ввечері. Автобус Каховка-Кам'янка заїжджає в село вранці о 6:30 та в обід о 13:20. Ввечері він не ходить. Люди не знають, чим добиратися додому з роботи. 13:20 до Сергіївки під'їжджає автобус Каховка-Кам'янка. Любов Вінаєва сьогодні не встигла на автобус, добиралась попутками, йшла пішки 3 кілометри до свого села. Оце ж легко, 77-й год, і мені пішки треба йти 3 кілометри. І з торбами, я ж не знала, що автобуса не буде. Не знала. І взяла ж і собака, вони їсти і собі, і все, ж торби набрала. А ви чекали автобуса? Я без 10:12 вже була на Маячанському переїзді. Дивлюся, з старої Каховки автобуса туди не пішов, жовтий автобус. А кажеться, сьогодні не жовтий, і він на Маячанському не зупинився. В поліклініку тебе запишуть не тільки на утро, як у свободне время у врача. От, наприклад, записали нас на 12 часов дня, до 12 годин. Ми просиділи, ми на автобус опоздали. Вечірнього рейсу, більше рейсу у нас немає. І мені з дітьом, йому почти 2 годика, ребенку, він ж не пройде пішком, да, 3 кілометри, розумієте? Та тут теж ніхто не пройде. Дитині 15 кілограмів, ну от так, теж пронесіть. Як ви думаєте, удобно чи не удобно? Я приходжу на автовокзал, питаю дівчини в касі, я говорю, є на Сергіївку? Нема. Чим же мені добратися? Сідайте на Чаплинку, там на цю Рупінську, доїжджайте до моста. У мене було давлення 220 на 150. І як оце мені? Добре було ті 3 кілометри оці з цими. А питаю, а де автобус? Зняли, він поїхав на Любимовку. Ілона Литвиненко говорить, жителям Сергіївки доводиться шукати різні способи, як потрапити додому. Наприклад, об'єднатися декілька сімей, які мають одна з цієї сімей має транспорт, то це може коштувати дешевше, ну приблизно це по 40 гривень з сім'ї. Якщо викликати таксі, то десь 100 гривень коштує таксі до міста. Не дешева така забаганка, тому витрачається дуже багато коштів на це. Ми запитали у голову сільської ради, чи є вихід із цієї ситуації. Пишемо звернення, ми зі свого боку на сесії приймаємо рішення про підтримку звернення наших мешканців, аналогічне звернення, рішення сесії направляємо до районної ради, до райдержадміністрації, і вони вже там розглядають, чи будуть вони проводити тендер, чи яким чином вони будуть вирішувати питання, чи є така змога, чи ні, це їхня компетенція виключно. Ми до цього, на жаль, ніякого відношення не маємо. Алла Федай говорить, що зараз вони чекають на рішення ЦВК, яким будуть призначені вибори в об'єднаних територіальних громадах. Ми є по перспективному плану об'єднаною громадою з Таврійською міською радою. Звичайно, що якби вже нам було призначено вибори і процес об'єднання був завершений, то такого питання б не було. Тому що тоді ми спроможна була громада і сполучення між населеними пунктами було б в повному обсязі реалізовано. Це є одним із пріоритетів. І навіть тоді, коли ми йшли на таке об'єднання. Анатон Владислав Купрієв, Суспільне, Херсон. Суддя Шевченківського районного суду столиці Наталя Притула відхилила клопотання прокуратури щодо відсторонення Владислава Мангера від посади голови Херсонської обласної ради строком на 2 місяці. Відповідне рішення сьогодні зранку нею було оголошено в суді. Згідно із матеріалами, які прокуратура подала до суду, сторона обвинувачення не допитала усіх необхідних свідків. Таким чином, Владислав Мангер, який вийшов із лікарняного 12 квітня, продовжить працювати на своїй посаді. Прокуратура повідомила, що оскаржуватиме це рішення.
Нагадаємо, 6 квітня закінчився попередній строк відсторонення Мангера від посади. Владиславу Мангеру закидають організацію забовного вбивства Катерини Гандзюк, радниці Херсонського міського голови. 31 липня жінку облили сичаною кислотою. 4 листопада вона померла в київському опіковому центрі. Владиславу Мангеру 11 лютого вручили повідомлення про підозру. За даними Генеральної прокуратури, Мангер звернувся до посередників, а ті знайшли безпосередніх виконавців вбивства Катерини Гандзюк. Сам Мангер звинувачення відкидає. За підтримки Всеукраїнської громадської організації людей з інвалідністю «Веліт» та обласної організації Національної спілки художників України у виставковій залі Херсона відкрилась експозиція творчих робіт дітей з інвалідністю, вихованців Олешківського дитячого будинку-інтернату та представників інших громадських організацій. Подробиці у сюжеті Олени Проценко. Сьогодні на виставці випускники і вихованці Олешківського дитячого будинку-інтернату представили більше 100 своїх робіт. 5 картин випускника Олешківського будинку-інтернату Федора Романова придбав колектив Херсонського міського суду, щоб передати їх обласному шпиталю ветеранів та інвалідів війни. Силами працівників суду були зібрані кошти для того, аби придбати картини молодого художника Федора Романова. І в подальшому, я так розумію, ми гордо і урочисто хочемо передати ці картини у шпиталь ветеранів АТО. На виставці свої роботи представляє 13-річна Марія Гайдай. У дівчинки аутизм, тому презентує вироби мама Наталя Гайдай. Ми усілякі напрямки пробуємо, тому що в неї дрібна моторика слабка. Тому це і батік, тобто він дозволяє такими широкими мазками робити. Інка Устіка, це за допомогою праски, оці роботи зроблені. Це з войлока, там, де треба багато робити руками. Ну і бісер, тому що він розвиває дрібну моторику дитини. Ми усі батьки таких дітей прагнемо, щоб у нас був якийсь у цьому місці простір, арт-простір, де б вони могли і спілкуватися, і творчо реалізовуватися, і мати якісь напрямки подальшої своєї діяльності, професійного росту. Експозиція – це можливість для людей з інвалідністю показати свої таланти, говорить Віктор Булка, керівник громадської організації «Веліт». Це, звичайно, відкрити можливість нових соціокультурних джерел, тобто пошук нових соціокультурних джерел. Тобто, що я маю на увазі? Пошук партнерів, меценатів, які могли би, наприклад, або спілки художників, або спілки, або творчі якісь спілки, щоб могли побачити цих дітей, побачити ці організації і в подальшому їх підтримувати. Це наша місія, тому що наша виставка, вона проводиться в рамках такої суспільної програми. «Українська нація від бар'єрів до взаємодопомоги». Представляє сьогодні свої роботи і Олександр Дурнєв. Мені найбільше подобається це плести з бісера. Всякі вироби, там рози плісті, всякі украшення дерев'я, украшення плісті. А ти давно цим займаєшся? Ну, давно, 2 роки. В Олешківському будинку-інтернаті виховується 110 дітей. Всі займаються творчістю. На обласну виставку відібрали кращі роботи наших учнів, говорить вчителька Лідія Федосова. Ці дітки дійсно вірять у себе, і кожен із них намагається оволодіти не лише однією якоюсь технікою, а декількома технікуми. Тому і свої такі вміння, і свої наробки представляє на наші виставки дитячого будинку, тому що у нас працюють діячі виставки, де ми постійно, виставки ці оновлюються, ми постійно бачимо найкращі роботи, тому що ми підводимо підсумки у себе в дитячому будинку. І все те, що найкраще, звичайно, ми сьогодні представили на цю таку вже більш величну, більш обласну виставку. Серед відвідувачів виставки заслужений художник України Микола Гепард. В першу чергу ця виставка потрібна самим авторам. Це їх тримає в житті, це допомагає їм жити. А нам потрібно прийти, подивитися, посміхнутися цим дітям, підтримати якось. Я сам виховувався в інтернаті, тому й прийшов сюди. Триватиме виставка до 22 квітня. Олена Проценко, Олександр Шепель, Суспільне, Херсон.
У Херсонському державному університеті розпочався тиждень тренінгів, під час яких провідні вчителі міста поділяться зі студентами досвідом впровадження методик нової української школи у навчальний процес. Що нового чекає на учнів початкових класів та як зміняться стандартні уроки, дізнавалася наша Олена Протопопова. Вона готує матеріал до ефіру, а зараз коротко. Цукерочка! Учасники тренінгу на собі випробовують фонетичні вправи, які згодом робитимуть з учнями. Відтепер вивчення складів на уроках мови перетвориться на гру. Дітям запропонують уявити себе вболівальниками на футбольному полі і за допомогою ударів по столу виділити склади. Студенти університету Зорина та Ніна були на таких тренінгах та використовували отримані знання під час педагогічної практики. Дітям такі вправи подобаються, говорить Зорина. Перебуваючи на практиці, ми використовували рухові ігри, а також роботу в групах, в парах. І це сприяє покращенню продуктивності роботи молодших школярів. Їм краще та цікавіше засвоювати матеріал. І для них це відбувається якось живіше, яскраве, ніж просто сидячи за партою. Також на наступний випуск ми готуємо сюжет про те, як у Херсоні через дощ затопило кілька вулиць. На дорогах утворилися затори, зупинився електротранспорт. Пішоходи долають калюжі у брід. Бачила це наша Ольга Ляшенко. Далі про її матеріал коротко. Ми живемо на острові, а в самому острові ще маленькі острови, так що приходиться плигати і дуже часто, щоб потрапити додому. Втомилися. Таке щоразу після дощу. Лівневки є, але вони не чистяться. Їх треба почистити і все. Це претензії до нашої влади. Вони говорять, що працюють, мабуть, не працюють. Як дощ йде, так калюжі тут. Бачите, тролейбуси не ходять. Це таки не тільки тут, а ще й на вулиці Шенгелія. А на цьому наш випуск завершено. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах та канал у YouTube. Слухайте Українське радіо Херсон. Заходьте на наш сайт КС Суспільне Медіа. А наступні таврійські новини о 19:00. До побачення. Сьогодні вночі та завтра.